Всім привіт, поки повільно їду. Я бачу, що зайшло відео про роззброїти неможливо врятувати. Але, на жаль, таких відео буде мало, тому що перша причина, що мені взагалі-то не особо є що розповісти. Тому що про пайку, про якусь прокладку проводів, про якусь настройку. Я сам тільки нещодавно спаяв свій перший дрон. Попередній я замовляв, кажучи, що у мене тільки TX12 ERLS є пульт, і все, я хочу нажати кнопочку, щоб воно літало. І мені прислали, так, на частоті 2,4 ГГц з ERLS-передавачем. І так я почав літати. Там попередньо було ще маленький дрон, який постійно бився, та взагалі-то жалкую, що я його купив. Синілок V35 V2. Ось, а канал більше про мото планувався, тому якось так. Зараз я їду випробувати нову свою збірку, нову і першу мою збірку власноруч, яку я зібрав на Mark 4 V2, 7-дюймовку. Ось, і кудись під Васильків. Я сподіваюся, що я там не нарвусь на якісь військових, тому що я так передивився карту, начебто нічого нема, спокійне місце, я там поруч був, глухе місце і начебто там нікого нема. Я сподіваюся, що там також випадково я не зустріну ППО якось куща. Так, і те, що я роблю, це взагалі-то не дуже законно. Я там випускав відео, що нема у нас покарання за польоти, але є покарання такі дійсно, і вони там до 8 тисяч гривень, якщо ви просто літаєте, а якщо на дискеті попала якась військова техніка, то до 8 років ув'язнення. Так що робіть вибір, де ви літаєте. Я взагалі-то літаю переважно у тих місцях, де інші літають, тому там місцеві звикли до звуків дронів та не викликають ніяку поліцію. Там військові тренуються, багато хто облітує дрони перед відправкою на фронт. Є такі місця. Ось, а я це зараз, просто мені пару локацій вже дуже надоїли. Я там все облітав, тому хочу подивитися на щось інше і їду в нове місце. Тому ось так от. Поїхали, коротше. Chains now broken, their hold erased. On wings of fire to new heights we're raised. Reborn from the ashes, our revolutions blaze. Burning ever brighter, lighting our way.
tremble beneath our command as we forge a new dawn with our own bare hands. As when they try to silence, our fire rages more. Our truth cannot be dimmed. Our moment swung the door. We are the reckoning rising from ash, an untapped power, an earth-shaking blast. Our wills unbreakable, our souls on fire, piercing the heavens with our battle's cry as immortal titans, we're climbing higher. The earth will tremble, the earth will tremble beneath our command, beneath our command, as we forge a new dawn with our own bare hands. Так, з чого я починаю? Починаю зі сканування частоти близької до мене. Перевірю, чи нема тут когось ще. Чистий шум, це добре. Сьорж. Нікого нема. Добре. Бенд. А що не дуже добре, це те, що рухається дощ з тієї сторони. І він йде якраз на мене. Ну, в мене є захисні речі, так що я переживу. Якось.
Поки не забув, ще розкажу про цю раму. Так, я, мабуть, трохи помилявся, коли говорив, що казав, що ця рама не дуже популярна. Це популярна рама, починаючи від 8 дюймів. Від цього все і пляше. Від цього це і промені товще, і взагалі вона довше. Тобто, як бачите, тут проблем з акумулятором та з камерою нема. Це моє кріплення з епоксидної смоли, я там площадку приклеїв та просував дирки та на винти посадив. Це переходник, так що тепер можна любу камеру, не тільки цю камеру чіпляти. Ці ставки я заказав 25 мм. Я казав замість 35, що були у стоці, тому що це занадто вона висока для 7 дюймів при стокових стійках. Та й все. Криля, вони діють на 40-60 км на годину, згідно з відображенням. Десь, якщо без крил треба 310 Вт, то з крилами там десь 280 Вт до 300 Вт на прямій. Але це на великій швидкості вони заважають, на малій швидкості вони також, розумієте, як заважають, тому що частина ударяється на місці, вона ударяється зразу в крила. Ось, а на великій швидкості, коли у нього дуже великий наклон, то це по тонажу, це як працюють як лопата. Але на таких швидкостях, як 40-60 км на годину, стандартно для FPV це 7-дюймова швидкість, якщо ви не змагаєтесь десь у змаганнях, то це десь така і є швидкість, і вона дуже гостра реакція на тангаж, коли ви проходите на малій висоті. Вам легше його контролювати. Тобто можна щепляти там траву і за рахунок цих крил воно створює ще екранний ефект. Такий ефект екраноплану. Реакція більш гостра. Так, якось так. Ось цій рамі ще довелося. Мені повезло. Ці, звісно, стійки для камери, FPV-камери пиляти. Але залишився зубчик, який війшов у стандартний паз, те, що наверх, на верхній частині. Сантиметр пиляти, то мені було ліньки, я болгаркою зрізав, трохи поправив, так все влізло. Так що ось така камера, тут на двостороннім скотчі приклеєно, воно трошки зараз відвалилось, мені довелося ще раз приклеїти його, та то нічого. І трохи не забув, що в цій рамі гарного. Те, що цей стек, він кладеться сюди на полочку і силовим дротам нічого не заважає. Я дивився на Марк просто, що він перший, що він просто Марк 4 рама, то як мені зробили, то там силові дроти, вони припаяні зверху і йдуть наверх, тому що стійки вони там заважають. А тут така площина, дуже гарненька, і нічого не заважає паяти вам, як хочете, ваш силовий кабель, силовий дріт. Взагалі-то і все, літає. І літає. Треба збиратись додому. Родини взяв, шкода. Та їхати. Сподіваюсь, вам сподобався цей каньйон. Це насправді не каньйон, там не гори якісь карпатські, а просто якась яма, щілина. То все. Всім дякую за перегляд. До побачення. Ты в курсе, что номер тебя трется? Просто есть ключи, плоскогубцы, надо, может. Да не, нам тут доехать 2 километра осталось.
Ну, хорошо. Это его вырвало в обратную сторону. Да, я понял.